Ворота захищає номер 81 Назар Гнібіда. Польові гравці 99-й Юрій Глущук, номер 5-й Віктор Зінчук, 33-й Руслан Кашкарьов. Третій Владислав Скляр, 12-й Олександр Стеблюк, 17-й Владислав Хом'яков і номер 4 капітан команди Артем Шундрик. Так, відповідь від... На восьмій сходинці в турнірній таблиці в режимі онлайн. Після 5 зіграних матчів у команди 6 очок. Нагадаю, файна у попередньому сезоні. Зараз момент, який завершує. А ось і удар, але Гнібіда рятує. І фол з боку файний, звісно ж. Зараз Шундрик, передача, момент і забиває все-таки. Сьогодні Ірпінь Нешнл здобув перемогу над Атлетіко з рахунком 3-2. А зараз забиває Ходимчук і робить рахунок 3-2. Тим часом ще один момент і Бакай все-таки не дозволяє м'ячу. Багато виручає Курбас. Майже в кожному матчі на старті цього сезону. Зараз трішки техніки від Шкваруна і... По флангу. Далі передача на Бобровника не проходить. Пас на Пристайчука. І Пристайчук ще один гол забиває після асисту. Шундрик. Шундрик! І ось така потужна гармата. Передача на Хом'якова. 2-0 вихід. І ще один гол забиває Анатолій Пристайчук. Хом'яков другий асист виконує саме на 7-го номера. Уже після сирени пробиває і на цьому у нас стартова 20-хвилинка завершена. Рахунок 7-2 на користь Файна Тім. Назарій Бобровник рахунок відкрив і дуже швидко суперника посадив на 6 фолів. Навіть право на 10-метровий удар вдалося заробити представникам Курбаса. Але реалізувати дабл-пенальті не вдалося. От свіж.
не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. А ось іще один удар, і знову м'яч опиняється у сітці. Тут, насправді, така доволі негативна конотація, оскільки на старті цього сезону Курбас дуже багато пропускає. Ми говорили про 53 пропущені за 4 матчі, зараз забиває ще Стеблюк. Черговий стандарт і ще один момент у Шундрика, плюс на добиванні опиняється першим гравець Файни, і рахунок стає 12-2. Усі інші польові гравці вже встигли відзначитися хоча б одним голом. Зараз момент і ще один. Чорні у своєму активі, вони наздоженуть Олімп. Але сьогодні Олімп ще зіграє у цьому турі проти Вівагро. Ще 9 хвилин залишається до тієї миті, коли ми це остаточно зафіксуємо. Але, звісно ж, ніякої інтриги у нас вже не залишається. Зараз м'яч опиняється у воротах. Баков на правах капітана все-таки, навіть за рахунку 2-15, продовжує до останнього догравати кожен епізод і тим самим... Ще одне перехоплення на чужій половині поля, і ще один момент, і ще один гол. Гол номер 17. Звісно ж, нагадаю, сьогодні без замін проводять увесь матч. І не так багато роботи у Кашкарьова, але він, звісно, бажає оформити. У складі Файни це 5-й гол. Пентатрик для Анатолія Пристайчука. І ще один гол. І знову Пристайчук. Підсіли гравці ФК Курбас, які, звісно ж, нагадаю, сьогодні без замін проводять увесь матч, і не так багато роботи у Кашкарьова. І все. На цьому завершується звітний поєдинок. Так, 22. Ось такі фінальні цифри на табло у протистоянні Файна Тім ФК Курбас. Так, Курбас, допоки залишалися сили у команди, яка весь матч проводила без замін,